Канал української музики М2 та Національна спілка композиторів України за підтримки Міністерства культури України шукають новий хіт. Третій сезон масштабного конкурсу «Хіт-конвеєр» стартував. Наразі триває його перший етап – прийом заявок на участь. Стати конкурсантом можуть лише виконавці з україномовними піснями, на які ще не знято кліп. Заявку можна надіслати до 1 жовтня включно. Тридцятка найкращих потрапить до півфіналу. На цій стадії відбудуться живі прослуховування, за підсумками яких визначаться 10 фіналістів. Оцінювати учасників будуть найбільш впливові фахівці українського шоу-бізу. Це продюсер каналу М2 Роман Муха, гендиректор «Хіт-ФМ» Віталій Дроздов, продюсери Олена Мозгова та Юрій Нікітін, член Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Валентин Коваль, член Національної спілки композиторів України Іван Небесний, а також відомі виконавці Тарас Тополя з гурту «Антитіла» та Ірина Білик. Гала-концерт конкурсу відбудеться 14 жовтня. Окрім 10 фіналістів «Хіт-конвеєра», на сцену вийдуть переможці попередніх сезонів проєкту, гурти «Пацики з Франика» та «Літай». Крім них, тішити публіку будуть топові виконавці – співачки «Мята», «Валевська», «Андріана», «Альоша», а також гурти «Люм'єр», «Каднай» та «ВВ». Грандіозний концерт відбудеться на Троїцькій площі у Києві. Початок о 18-й годині. Масштабне дійство також можна буде побачити у прямому ефірі каналу М2.